Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «ЮА» Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Слідчі області встановлюють особу чоловіка, який помер після аварії. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора о 22-й годині. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На автодорозі Доманове-Коваль-Чернівці-Тереблече поблизу села Солоне Заліщицького району автомобіль «Мерседес-спринтер» збив чоловіка. За словами 38-річного водія, потерпілий стояв на проїзній частині дороги. Водій автомобіля при роз'їзді із зустрічним транспортним засобом допустив наїзд на чоловіка. За словами Сергія Крети, чоловік стояв посеред дороги, порушивши правила перебування на проїзній частині в темну пору доби. Водій авто його не помітив через обмежену видимість. Чоловік загинув на місці події. За словами правоохоронців, аварія трапилася за межами населеного пункту, де допустима швидкість транспортних засобів 90 км на годину. На даній ділянці дороги немає ні пішохідних переходів, ні освітлення. Правоохоронців та швидку викликав водій буса. Чоловік здав аналізи на вміст алкоголю. На момент автопригоди він був тверезий. Триває слідство. Суд за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову в парку Національного відродження в Тернополі перенесли на 18 квітня о 15:30. Представники відповідача Тернопільської міськради на слухання не прийшли. Суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Андрій Баранюк сказав, що від експертної установи, яка проводить експертизу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в парку Нацвідродження, надійшло клопотання. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз звернувся до позивачки Юлії Мамчак, щоб та сплатила 20 561 гривню за експертизу. Ми отримали від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз рахунок на суму 20 561 гривня на оплату експертизи. Ми її платимо, продовжуємо справу по суті розглядати. Ця сума є дуже великою і на даний момент ми збираємо публічно кошти в Фейсбуці, тому що для одної сім'ї 20 тисяч – це дуже багато. Зазначу, Юлія Мамчак позивається до міськради, управління містобудування, архітектури та кадастру міськради, виконавчого комітету міської ради, відділу державного архітектурно-будівельного контролю міськради та комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник». 10 жовтня 2017 року в парку Нацвідродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови більше 750 квадратних метрів. 11 жовтня 2017 року тернополяни в парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, розповів один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою цієї групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парки» провели на театральному майдані 28 жовтня 2018 року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Нацвідродження в Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Сьогодні в міськрайонному суді відбулося слухання справи про вбивство 20-річного Віталія Гнатишина. Суд допитав одного з двох свідків, які першими знайшли Віталія Гнатишина і надавали йому першу медичну допомогу. Також суд розглянув два клопотання прокурора про продовження терміну тримання Сергія Терендеха в слідчому ізоляторі на 2 місяці, а Володимира Біляшевича на 2 місяці під домашнім арештом цілодобово. Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України. Частину 2 статті 296 – хуліганство, скоєне групою осіб, і частину 2 статті 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України. Частину 1 статті 129 – погроза вбивством, частину 4 статті 296 хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї та частину 1 статті 263 носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 15 свідків, ще один не з'явився на засідання.
У Тернопільській спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського триває відкритий чемпіонат області з фехтування на шпагах. Цей турнір присвячений пам'яті тренера Валентина Лемке. Участь у ньому беруть 150 спортсменів з Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей. Сьогодні змагаються 75 спортсменів у двох вікових категоріях – 2008 року народження і молодші, та 2003-2005 років народження, повідомила головний суддя змагань Світлана Хрущ. Спочатку проходить попередній тур, в якому спортсмени змагаються по колу один з одним в своїх вікових категоріях. Кожній фехтувальник має 6 боїв. Переможці попереднього туру продовжують змагатися за олімпійською системою, яка передбачає 3 раунди. Змагання будуть проходити по круговій системі і по олімпійській, до повного виявлення місця. Зараз ви бачите, проходить бій серед юнаків представника міста Львова і міста Хмельницька. Це перший бій цих хлопців, ну і кожен з них має провести в групі по 6 боїв по круговій системі. Чемпіонат завершиться сьогодні, результати будуть після 14-ї години. Валентин Лемке народився 23 червня 1936 року в Києві. У 1958 році закінчив вищу школу тренерів, а в 1968 році – Київський державний інститут фізичної культури. Звання майстер спорту СРСР йому присвоїли у 1968 році. З 1975 року він заслужений тренер України з фехтування, шестиразовий чемпіон України і за період роботи. Роботи він підготував 20 майстрів спорту. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Анастасія Чичко о 17-й годині. Залишайтеся з ЮА Тернопіль.